Да, 135 даже. Жителька Запоріжжя Ірина Пальчик зазвичай купує продукти на ринку. Каже, останнім часом здорожчала риба, зокрема, хек та оселедець. До января був 135. Зараз смотрю, 140, 145. Вот так, да. Ну, селедка, там філе ми брали, вот селедки, філе. Там було 135, потім 160, 175, зараз 190. На одному з міських ринків торгує рибою продавчиня Інеса. Жінка каже, хек та оселедець везуть з Ісландії та Аргентини. Констатує, через блокаду на кордоні з Польщею за останні два місяці ціни дійсно зросли. Втім, лише на 3,5%. Селедка стоїть крупна до пів кіла 150 гривень, а трошки менше, до 400 грамів, по 130, а хеки 150 гривень. Растаможка, Польща не дає вивозу, там машини блокують, а машини поэтому за неустойку платять. І поэтому ціни ростуть, а ще й к долару прив'язані. Долар ціна піднімається, то, соответственно, піднімається ціна на продукцію імпортну. А от на сало ціна навпаки впала, каже продавчиня Світлана. То було 200, 240, а зараз 100, 120, є і по 20 гривень, є і по 30. І теж може і солити, і жарить, куди хочете. Користується попитом, люди приходять? Зараз дуже тяжко. Дуже, не так, як раніше. Люди багато повиїжджали. За останній місяць на 10 гривень зменшилась ціна і на яйця, розповідає продавчиня Олена. Дніпропетровськ. Разные, за основу Дніпропетровська область. Ну, самое дорогое 46, а дешевше 20. Курку везуть із Дніпропетровської та Київської областей, розповідає продавчиня Таміла. За її словами, ціна на м'ясо птиці від нового року не змінювалась. Тоді, коли підняли світло, піднялась курець. За кілограм 88 гривень. Філе коштує 145 гривень кілограм. Цыплятка, курица 88, цыплятка 80. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.